Від сьогодні такий необхідний кардіограф з'явився у Пересадівській амбулаторії. Новий сучасний прилад для записування роботи серця подарували небайдужі миколаївці, адже сільська лікарня відзначила 40-річний ювілей. Нині в амбулаторії працює 18 медиків. Це два лікарі, середній та молодший персонал. Обслуговують понад 5 тисяч осіб. Це села Михайло Ларине та Пересадівка. Більшість має за своїми плечима не один десяток років роботи у медичній галузі. Тому за першої потреби по допомогу селяни звертаються сюди. Втім, аби своєчасно діагностувати захворювання, одних знань замало. Так як це у нас ювілей 40-ліття, звісно, нам були подарены подарки. Их было много, часть мы еще даже не рассматривали. Но такой подарок, как подарила нам Иванова, это был известный подарок, очень дорогой и очень нужный. Нужен для медработников и нужен для села. Електрокардіограф – це апарат, який визначає роботу серця. Відтак значно покращить лікувальні процеси, в першу чергу діагностичний, наголошують медики. І якщо буде здійснюватися діагностика такого грізного захворювання, як гострий коронарний синдром, це гострий інфаркт міокарда, це дуже важливо. Це, як кажуть, царський подарунок. Електрокардіограф, на перший погляд, є апаратом не дуже складним, але його роль переоцінити складно. До того, одним з основних методів дослідження серця і діагностики захворювань серцево-судинної системи є електрокардіограма. Із сусідніх сіл багато років вже люди лікуються, приїздять до цього закладу, він їм рідний вже. Вже багато лікарів, які тут працювали, багато пацієнтів, яких тут врятували навіть їм життя і які щоденно лікуються. Тобто лікарня має свою багаторічну історію. Вже з понеділка пересадівські лікарі застосовуватимуть новий апарат на практиці та запрошують пацієнтів на діагностування. Анна Зінченко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.